Свою першу прес-конференцію після призначення очільник Сумщини присвятив результатам боротьби з коронавірусом. Спершу подякував всім структурним підрозділам за злагоджену роботу, а жителям регіону – за дисциплінованість. Подякувати хочу, перш за все, самим громадянам, які виявилися доволі дисциплінованими і вжили абсолютно всіх можливих заходів, щоб не допустити розповсюдження коронавірусної хвороби. Хочу подякувати всім службам, хочу подякувати окремо МВС та СБУ. Дуже велику роботу проробили всі. Єдина робота була зроблена усіма. Результати цієї роботи ви бачите. На сьогоднішній день у нас 166 лабораторно підтверджених випадків захворювання на ковід, з яких 123 вже одужали. Це дуже великий результат, дуже правильний, і показує, що правильно ми вживали всі ці заходи. Вже п'яту добу на Сумщині спостерігається позитивна статистика. Нових випадків COVID-19 немає, а число людей, які одужали, зростає. Тепер завдання номер один, за словами голови обладміністрації, планомірно повертатися до звичного життя. Ми розглянемо питання щодо можливості запуску приміського сполучення залізничного транспорту. На сьогоднішній день ми ще не готові, я думаю, може щось зміниться, ми ще не готові розглядати питання можливого сполучення міжобласного залізничного транспорту в силу того, що ті області, через які до нас йде це сполучення, ще не мають таких гарних показників, як наша. Послаблювати карантинні заходи необхідно виважено, вважає голова адміністрації. Сьогодні вже розглядають можливість запуску дитячих садків приміського залізничного транспорту. Почали проводити планові операції в лікарнях з обов'язковим тестуванням на COVID-19. Забезпечена кількість ПЦР-тестів повноцінно для того, щоб проводити ці планові операції. На сьогодні у нас запас там близько 20 тисяч, 17 тисяч з лишнім ПЦР-тестів. Це дасть змогу планово проводити ці операції. Ці тести роблять безкоштовно. Так. Попри позитивну статистику, область не збирається зупинятися і продовжує працювати. Тут передчасно буде набагато гірше, ніж пізніше. Передчасно не можна цього робити. Ми робимо все для того, аби максимально правильно вийти з карантинних цих обмежень. Це спільні зусилля, і хтось один, який піде попереду всіх, там, як кажуть, поперед батька в пекло, да? Піде попереду, він зможе звести на нівець оці всі зусилля і оці всі місяці карантину, які ми тут долаємо. Той, хто піде вперед раніше прийнятих рішень, це буде дуже неправильно. І нема тут ніякого перевищення влади, там, як у нас деякі письменники кажуть, нема тут іншого нічого. Є чітко встановлені правила, чітко встановлені обмеження і чітко встановлені шляхи для виходу з цих карантинних заходів. Посадовець подякував бізнесам, меценатам, в тому числі депутатам обласної ради за допомогу. Пообіцяв з їх згоди після закінчення карантину озвучити імена. Сумщина стала лідером в Україні з виплат компенсації малому та середньому бізнесу, хто був вимушений призупинити свою діяльність на період карантину. Крім того, в області продовжується робота щодо страхування медичного персоналу. І на сьогодні за цим показником ми теж займаємо перші місця в державі. В період карантину, говорить голова, були перевірені 5 діючих обласних медичних програм і прийняте рішення зробити одну на 2020-2021 рік. Її презентують на найближчій сесії обласної ради. На сьогоднішній день спільно з лікарями розробляється одна єдина програма здоров'я Сумщини повністю, яка надасть змогу чітко спланувати наші подальші шляхи щодо забезпечення належної охорони здоров'я сумчан, жителів нашої області. Ми залучили як всіх керівників медичних установ, які надали свої пропозиції для цієї програми, також ми залучили лікарів видатних, яких на Сумщині предостатньо. Крім того, обов'язково без цього не може бути, залучили фінансистів. Бо для того, щоб знати, як фінансувати, треба знати, звідки брати ці гроші. І ще багато-багато осіб. Я думаю, що презентувати цю програму на найближчій сесії ми зможемо подати її облради, яка її, сподіваюся, що затвердить. Враховані всі аспекти і весь розвиток на 2020-2021 рік. В подальшому, чому не далі? Тому що в подальшому ми будемо коригувати зазначену програму, вона підлягає подальшому коригуванню. Самий основний принцип – це те, що ми збили все в єдину систему, яка до цього йшла в 5 різних боків. Ну, це неможливо зробити, я вам точно кажу. В 5 напрямків рухатись не можна.
Прокоментував очільник регіону і кадрові ротації. Після звільнення заступників, керівників деяких управлінь на посади призначені нові, не місцеві спеціалісти. Коли я сюди прийшов, я сказав, що оцінюємо роботу кожного, і я досить вимогливий в цій роботі. Сама робота по боротьбі з пандемією, ну, у нас майже був цілодобовий режим роботи, а інколи цілодобовий режим роботи. Ну, не кожна людина це витримує, це я вам точно кажу. І у самого були десь надриви. По результатам роботи кожного була дана оцінка. Хтось сам не витримав, дехто зрозумів, що так не встигне. Щодо призначення, які вже відбулися, ну, повірте, будуть сумчани і будуть на високих посадах. Зараз просто проходять конкурсні процедури, які потребують певного часу. І я думаю, що сумчан буде, ну, більшість точно з призначень будуть сумчани. Зараз у нас точно на два департаменти корінні сумчани, скажімо так, претендують. Сьогодні було призначення на один із департаментів, так, не сумчанки, але корні її з Глухова, з Глуховського району. Не сумчани, тут я і Сергій Володимирович, так? І то треба в корнях покопатися, бо щось швидко я звик до Сумщини. Голова підкреслює, на Сумщині чимало фахових спеціалістів – лікарів, вчителі, керівники підприємств. Найбільше задоволений співпрацею з очільником обласного центру. Коли прийшла ця, я призначився, і відразу у нас почались карантинні заходи, почалась така оперативна робота, де часу на роздуми багато немає і треба працювати. За цей час я його знаю як людину, яка вміє чітко ставити завдання, чітко вміє їх виконувати, і співпраця у нас досить конкретна була, і є результат цієї співпраці. Я людину не знав до приїзду сюди взагалі, і я її побачив з того, як вона виконувала ті завдання, які ставилися і обласною комісією, як відповідно відпрацьовувалися на містах. Результат каже сам за себе. Окрім того, що боролися з коронавірусною пандемією, ще багато заходів економічних було виконано. І вони виконувалися, і забезпечували робочі місця. Економіку неможливо було зупинити повністю, тому що, ну, ми би мали крах цієї економіки, а у нас приріст, є приріст, не будемо казати, ждемо статистику, ну, на 2% точно більше. Приріст економіки під час пандемії. Це дуже важко було досягти цього, але це є насправді. І я вам скажу, і забезпечень робочих місць, і ремонтів було дуже багато за цей час робилося в лікарнях. Там, де лікарні не були готові, це прям, ну, як кажуть, прям сходу робилося все. От підряд, пішли і робимо. І мені дуже сподобалося спільно працювати. Ну, ефективно. Праця була дуже ефективною. Вона продовжується ефективно. І є десь якісь плани, я бачу, що є у людини конкретні плани, і вони реалізуються. Це дуже важливо. Стосунки з обласною радою, каже, конструктивні, робочі. Причини і результати обшуків коментувати відмовляється, говорить питання до силовиків. Колись я мав відношення до всіх обшуків, коли ще був прокурором. На сьогоднішній день в мене трішки інші завдання. Я знаю, що десь там силовики проводили якісь речі, мені в довідці це давали прес-служба наша. Чого проводили, я думаю, результат, це правильно, щоб говорив прокурор, чи там ті, хто проводили, чи слідчий, має право це озвучувати. Я особисто не можу коментувати ці речі. Щоправда, зупиняється на дискусійних питаннях. От зараз ми будемо з головою бюджетної комісії збиратися, ми зараз будемо визначати правильний рух по окремо взятим питанням, і це дуже нормальні речі. Є ті питання, які, ну, на сьогоднішній день вони десь не вирішувані без роз'яснень вищестоящих міністерств. До прикладу, управління майном в обласній раді, ну, виникло питання підпорядкованості та зробили нам зауваження з конкретного міністерства про те, що вони не можуть бути розпорядником коштів там першого рівня. Ми направили відповідні комітети запити щодо цього, направили запит до голови ради. Роз'ясніть от цю ситуацію абсолютно, тому що якщо є таке зауваження, що в нас заміна розпорядника коштів відповідного рівня, ну, це неправильна ситуація відповідно до бюджетного законодавства. Ждемо відповіді з двох комітетів, відповідно двох міністерств, і будемо далі визначатися от з цим питанням. В основному ж керівник Сумщини зосереджений на великому будівництві. Проєкті президента, що передбачає будівництво на Сумщині 12 об'єктів. Це і дитячі садочки, школи, ремонт доріг та інші об'єкти. Цьогоріч обіцяють навіть завершення реконструкції спортивного комплексу в Токарях. Лише ролерну трасу на сьогодні ми розглядаємо виключно за консолідовані бюджети. Пропозиції, отут в цьому випадку є багато пропозицій. Тобто або ми консолідуємо ці бюджети, обласна рада їх консолідовує,
Або можемо піти через спортивну організацію конкретно, через Федерацію спортивних організацій, і субсидувати їх з місцевих бюджетів, з різних, в тій кількості достатній, яка може її зробити. Я відповім просто на це питання. Яка різниця громадянину, який проживає на території області, чи туристу, який приїхав відпочивати, чи спортсмену, який приїхав на завдання, чия це земля? Йому необхідні відповідні умови, які ми маємо забезпечити. Йому необхідна якість відповідна цієї траси лижа-ролерної. Тим, хто буде їздити на відпочинок, там, кататися на лижах чи кататися там, на санчатах, бо таке теж є в проєкті, там є розважальна зона для громадян міста та їх гостей. Це перше, теж одне з основних, на що ми звертаємо увагу, щоб себе якось зайняти в зимовий період. Та і в літній теж там буде нормально по проєкту, який зараз готується, там теж буде, ну, сподобається. Я думаю, що всім сподобається. Тут задача не в тому, хто, тут задача, щоб зробили. Є два моменти, як ми це можемо робити. Я сподіваюся, що підемо по першому шляху, що ну, в любому випадку, я би, аби це я приймав таке рішення на місці обласних депутатів, я би його прийняв їм саме так, щоб потім казали, що ти ж дотичний до цієї споруди, до цього всього. Подивимося. В крайньому разі буду виносити на рішення сесії обласної ради консолідацію цих от бюджетів місцевих для того, щоб це зробити. Якомога швидше. Ми у всякому випадку плануємо це в цьому році закінчити, аби в зимовий період уже це все працювало. Ще один амбітний проект – відродження аеропорту. За словами Романа Грищенка, на сьогодні є 3 пропозиції від інвесторів, та озвучувати обсяги інвестицій ще зарано. Робота триває. Фантазії меж не буває, точно так же, як і витрачання бюджету. Беремо ті мінімальні, які треба для того, щоб запустити об'єкт, а потім його можна підсилювати, насилювати. І далі це все повністю, ну, розвивати. Мінімальний, ну, мінімальний, який підрахований на сьогодні управлінням, представниками управління майна по аеропорту, десь 330 мільйонів складає гривень. Це те, що мені доповідали. Ми десь бачимо по-іншому вихід з цієї ситуації. Абсолютно. Я скажу, на сьогодні навіть можливі автозаправники, вони вже на себе беруть таке навантаження, готові брати таке навантаження, не треба виділяти кошти на ті ж цистерни, які там класти, це можна зараз говорити вже. Вони готові ставити свої. І це не буде їм коштувати нічого. І ми там десь з цього бюджету вже десь за 40 мільйонів можемо віднімати. Розглядаються різні варіанти інвестування в аеропорт. Абсолютно різні варіанти. Не можу на конкретному зараз зупинитися. В будь-якому випадку там є робоча група, яка оцінює, що буде найкраще для жителів області.